Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про основні події четверга від наших журналістів дивіться просто зараз. Осінні канікули раніше, відпочинок довше. Через поширення коронавірусу більшість шкіл Дніпропетровщини йдуть на канікули завчасно. Різкий звук та спалах полум'я. У Дніпрі пролунав вибух у приватному будинку. Розірвався балон з побутовим газом. Постраждала 82-річна бабуся. Знайти дорогу на осліп – це справжнє випробування для людей з вадами зору. Тому мандрувати містом самостійно наважуються одиниці. 15 жовтня відзначається День білої тростини. Цілющі термальні джерела, гліцеринове озеро та чисте повітря. У спа-комплексі «Арабатські терми» на Херсонщині відпочивальники оздоровлюються навіть восени. Жінки в ударі. 18 медалей привезли боксерки Дніпропетровщини з Кубку України. А зараз про це та інше більш детально. В Україні знизився приріст нових випадків COVID-19. За минулу добу виявили 5062 нових випадки зараження коронавірусом. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. П'ята частина усіх нових захворілих припадає на два регіони – Харківську область і Київ. Добовий показник захворюваності істотно нижчий від вчорашніх даних і швидше за все пов'язаний з вихідним днем в Україні, кажуть у МОЗ. На Дніпропетровщині число нових недужих також зменшилося. У регіоні зафіксували 219 випадків ковід, найбільше у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом в обласному центрі з початку епідемії діагностували коронавірус у 7405 осіб. На стаціонарному лікуванні у Дніпрі зараз 447 пацієнтів. Хочу окремо зупинитися на такому методі діагностики коронавірусної інфекції, як імуноферментний аналіз. Хочу зазначити, що це додатковий метод діагностики, і він використовується у разі наявності клінічних проявів та в негативному результаті ПЛР-діагностики. Імуноферментний аналіз визначає декілька видів імуноглобулінів, і кожен вид з'являється не відразу від початку хвороби. Тому, якщо людина захворіла, не треба в перші декілька днів проводити це дослідження. Імуноглобуліни самими першими з'являються імуноглобуліни А, їх можна визначити від другого дня захворювання. Через епідеміологічну ситуацію, що склалася в Україні, на Дніпропетровщині посилили карантинні обмеження відповідно до рішення уряду. Тепер у помаранчевих населених пунктах масові заходи проводитимуться за участю до 20 людей, у жовтих – до 30, у зелених – до півсотні. Організатори таких заходів мають забезпечити дотримання учасниками дистанції 1,5 метри. А ще заборонили роботу закладів харчування з 22 до 7 години. Наразі в регіоні в помаранчевій зоні Дніпро та Дніпровський район, у жовтій – Кривий Ріг, Тернівка, Новомосковськ, Павлоград, Синельникове, а також Петриківський, П'ятихатський і Солонянський райони. Решта території – зелена. Осінні канікули раніше, відпочинок довше. Через поширення коронавірусу більшість шкіл Дніпропетровщини йдуть на канікули. Про це повідомили в облдержадміністрації. Наразі в регіоні хворі на ковід 140 учнів та 190 працівників шкіл. На самоізоляції майже 4 тисячі дітей та зо 200 освітян. Через це Державна та регіональна комісія з техногенно-екологічної безпеки рекомендували відправити школярів на канікули завчасно, а не 26 жовтня, як планували. Раніше. Учні 6 міст, 18 ОТГ та 3 районів пішли на відпочинок вже сьогодні. 19, 22 та 23 жовтня до них приєднаються школярі 7 міст, 23 громад та 12 районів Дніпропетровщини. Найбільші міста Дніпропетровської області, а саме місто Вільногірськ, місто Жовтіводи, Нікополь, Павлоград, Петропавлівськ та Тернівка, з 15 жовтня школи йдуть на канікули. З 19-10 ще деякі школи області йдуть на канікули. І з 22 жовтня школи міста Дніпро йдуть на канікули.
Лише один тест в аудиторії, інші – онлайн. Учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання у 2021 році через епідеміологічні загрози зможуть скласти лише один тест у пункті тестування. Про це йдеться у наказі Українського центру оцінювання якості освіти. Пробне ЗНО заплановане на 10 квітня. Реєстрація стартує 5 січня. З огляду на епідеміологічні загрози, кожен учасник зможе вибрати лише один предмет з 12 для проходження пробного оцінювання. Крім того, учасникам нададуть право додатково завантажити тестові зошити з усіх навчальних предметів та пройти тестування вдома. Знайти дорогу на осліп за допомогою білої тростини – це справжнє випробування для людей з вадами зору. Тому мандрувати містом самостійно наважуються одиниці. У День білої тростини, який відзначається 15 жовтня, люди з вадами зору продемонстрували, з якими складнощами та перепонами стикаються на шляху. Розповідали про місцеву інфраструктуру, її можливості і недоліки. Чи адаптоване Дніпро для пересування людей з вадами зору, з'ясовувала Юлія Демченко. Сергій виходить з власного будинку та без проблем мандрує на проспект Олександра Поля. Кілька років тому, розповідає, у його дворі з'явилися нові тротуари. І вони такі, як треба для нього – людини, яка 28 років пересувається містом за допомогою білої тростини. Якщо таке буде у кожного во дворі, де незрячий проживає, то ну, це супер. От, посмотрите, бровки, вони високі. От. Тобто не те, що там в рівні з тротуаром. Сергій втратив зір, коли йому було 16 років. Деякий час пересувався містом лише за допомогою сторонніх. Так тривало років 10, поки він не навчився орієнтуватися на вулицях самостійно. Зараз страху перед великим містом вже немає. Сергій охоче опановує різні маршрути. За то час, коли я хожу, ну, з'явилися звукові світлофори. Да, це дуже потрібно, важливо для нас. К сожалению, вони во многих містах з'являються не там, де потрібно. У своєму районі Сергій пересувається вільно. Швидка хода, впевнені рухи. У найближчих магазинах його вже знають, тож зустрічають на вході та допомагають. От, ви вже прошли. Ага. Помоч набрати? Або ви самостійно будете набрати? А, давайте, я подержу, ви набросаєте. Давайте. Давайте пакетик, я вам допоможу. Випустити. Давайте, пожалуйста. Сергій каже, поки здобував такий досвід, набив чимало синців. І у відкриті люки потрапляв, і у калюжі заходив. Одні люди штовхали, інші допомагали. Зараз чоловік – голова ОСББ. За кілька років його господарювання помітні зміни і у дворі, і в будинку. Ми в програмі участвували, нам в цьому році окна поставили, двері в під'їзді. В УТО, скажуть, у Дніпрі більше ніж 1000 незрячих та слабозорих. Лише одиниці з них наважуються мандрувати містом самостійно. У День білої тростини люди з вадами зору, які мешкають у різних районах, разом з журналістами подолали шлях до середмістя. Усі зустрілися у сквері героїв. Одна із головних проблем – це коли прибирають бордюри, вкладають тактильну плитку, її вкладають, не розуміючи, для чого вона потрібна, і це часто може приводити до небезпеки. Також є проблема – це озвучування транспорту. Коли транспорт, який під'їжджає, незряча людина, стоячи на зупинці, вона не знає, який саме транспорт під'їхав. Андрій Цвітков з тих, хто свої можливості обмежувати розміром квартири, не звик. І на велосипеді їздить, і по парках гуляє. Про нові доступні маршрути пересування розповідає друзям. Допустим, ти попросив водителя, він, допустим, не забув і тебе висадив на потрібній остановці. А потім ти виходиш і ти сталкиваєшся з тим, що нету дорожки, яка тебе поведе по парку. Акцію до Дня білої тростини представники УТОС організували, аби розповісти чиновникам та громаді, що вони готові до діалогу. І залюбки допомагатимуть перетворювати місто на зручне та комфортне для всіх, навіть тих, хто зовсім не бачить. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро зелений. Городян запрошують до екологічної акції. В суботу, 17 жовтня, на лівому березі міста планують висадити до 700 дерев. Активісти кажуть, найбільше уваги приділять озелененню території поблизу шкіл, дитсадків та лікарень. Долучитись до екологічної ініціативи запрошують всіх бажаючих. Для цього не потрібно жодних капіталовкладень чи особливих навичок. Треба просто мати гарний настрій. Аби приєднатись до озеленення міста, необхідно зателефонувати за номерами 095 198 77 76 або 067 106 53 37.
Любой житель, проявивший инициативу, которому не безразлично отношение к своему городу, может позвонить, приобщаться. Мы предоставим удобную ему локацию, предоставим инструменты и возможность проявить себя и поучаствовать в жизни города. Понад 100 дерев за 3 години взяли в руки лопати і працівники Придніпровської ТЕС. Прикрасили молодими деревцями мікрорайон Чаплі. Клени висадили поблизу вулиці Каширської і тим самим створили природний уловлювач для пилу. А на вулиці Електричній дерева висадили уздовж пішохідної алеї. Протягом 3 днів планують укоренити понад 200 дерев. Більше 10 тисяч буде посаджено деревів. Уже фактично посаджено більше 5. Очень радует, что кроме коммунальных предприятий, кроме общественников, небайдужих горожан, подключились еще и промышленные предприятия. За последние годы мы высадили около 700 деревьев, и в этом году 300, то есть всего более 1000 деревьев. Деревья – это кислород, озоновый слой, наверное, это экология. На пенсії життя не закінчується. Саме так говорять підопічні Кам'янського терцентру Дніпровського району. Тут вони не тільки отримують допомогу, а й вчаться жити по-новому. Окрім цього, в закладі піклуються про дітей з інвалідністю. Детальніше про роботу терцентру – далі в сюжеті. Вийти на пенсію не означає відмовитися від активного способу життя. У цьому переконані у Кам'янському територіальному центрі Дніпровського району. Для людей пенсійного віку тут багато освітніх програм – від фізкультури до освоєння гаджетів. Нам це тут дуже подобається. Тут хороші всі ці працівники, які тут працюють. Дуже вежливі. Ми завжди веселі, ми завжди, розумієте, якусь тему завжди вони вибирають хорошу. І на всі питання, які ми задаємо, вони завжди відповідають. Територіальний центр соціального обслуговування – місце, де підтримку отримують одинокі, з обмеженими можливостями та безробітні пенсіонери. Програми, за якими тут працюють, допомагають їм отримувати корисні навички. Керівник нашого ансамблю розуча з нами пісні, ми виступаємо. Оце нещодавно був районний огляд художньої самодіяльності, дуже добре виступили, журі задоволені. Тому що це дуже приємно, це надихає нас. Окрім різних занять для дозвілля, підопічним пропонується також триразове харчування. Надають послуги медики. Ми починаємо з 8 до 12, от ми займаємося по графіку. Сьогодні у нас, допустимо, репетиція ансамбля, завтра у нас рідний край, післязавтра у нас ще якесь заняття, у нас є, існує спеціальний зал для того, щоб для упражнений, щадящих упражнений. Нагрузка небольша, але така, яка їм якраз положена. Будівля територіального центру Дніпровського району на двох берегах Дніпра. На лівому, окрім відділення денного догляду людей похилого віку та адресної допомоги, надають підтримку дітям з інвалідністю від 3 до 18 років. Ми займаємося різними видами діяльності. Кожному дитину свій особливий підхід, кожному дитину, кожен дитинок свої показують можливості в різних видах творчества. Ми їх не перегружаємо і раз в 5 хвилин міняється вид діяльності для того, щоб дітям було постійно і інтересно, і вони розвивались. Територіальний центр працює вже понад 30 років. З кожним роком кількість підопічних територіального центру зростає. Розширюється і спектр послуг, якими вони можуть скористатися. Щоправда, карантин вніс певні корективи. Робота в нас в основному не змінилась. Догляд вдома, його не можна відмінити, тому що люди там чекають наших соціальних робітників. Там не зупинялася ця робота ні на один день. Соціальні робітники щоденно виходили на свої адреса. Щороку послугами Кам'янського територіального центру Дніпровського району користуються майже 200 тисяч людей. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині посіяли вже понад 440 тисяч гектарів озимих. Це 63% від запланованого, повідомили в Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. На зерно посіяли понад 315 тисяч гектарів пшениці, майже 42 тисячі гектарів ячменю, а ще 84 тисячі гектарів ріпаку. Загалом аграрії регіону планують засіяти майже 700 тисяч гектарів озимих культур. Посівна має завершитися наприкінці жовтня. Різкий звук та спалах полум'я у Діївці по вулиці Дніпрельстанівська, 149А, пролунав вибух у приватному будинку. То в літній кухні розірвався балон з побутовим газом. Вибуховою хвилею зруйнували стіни будівлі. Постраждала 82-річна бабуся. На місце виїхали рятувальники, поліція та медики. Як почувається жінка, знає Вікторія Вахрушина. Пані Ганна мешкає з родиною у цьому будинку. Днями в її літній кухні пролунав вибух. Вибухнув балон з побутовим газом. Жінку відкинуло хвилею. За словами сусідів, чутно було лише гучний хлопок. Я так зрозумів, утечка газу. Там газовий балон був і утечка газу. Ну, так я слышав. То ли включила світ, то ли хотіла зажечь этот самый газовую печку. Там балон у них. И в это время произошел взрыв. Кухня разорвала там, говорят, полностью. Пожар как? Потушили быстро. Вызвали скорую. Они оперативно приехали все. Все нормально. У шоковому стані постраждалу ушпиталили до міської лікарні номер 2. Сьогодні бабусю перевели з реанімації до відділення анестезіології. Приходить до тями після інциденту. Получився в літній кухні, в газову печку. Найшов газ. А я тільки зайшла через порог, хотіла світ включити, і воно зразу зрив вийшов, розлетілася вся кухня і коридор, мене там привалило, я теж оголов. Я швидко, як-то не пам'ятаю, як до жарочки вискочила вітиль, одежа пролипла до ног, у мене горівша й до лоба. У постраждалої опіки 20% тіла першого та другого ступеню. Наразі їй проводять протишокову терапію та роблять перев'язки. Медики кажуть, обійшлося без операції, однак лікування затягнеться через немолодий вік пацієнтки. Хворі 82 роки, не є супутні захворювання, звичайно, тяжче протікають. 20% – це вже тяжкий стан хворої. Але стабільний зараз, вона стабілізувалася, і ми будемо боротися за її життя. Пожежу, яка сталася внаслідок вибуху, приборкували ДСНСники. За словами рятувальників, загасили вогонь швидко. Та врятувати літню кухню не вдалося. На час прибуття було тільки встановлена пожежа та руйнування стін. Внаслідок чого сталося руйнування, причини пожежі встановлюються Національною поліцією. У Нацполіції кажуть, ні адміністративного, ні кримінального впровадження поки не відкривали. Зараз пані Ганну навідують у лікарні рідні. Медики кажуть, швидко оговтатись від опіків пенсіонерці не вдасться. Потрібна тривала реабілітація. На лікарняному ліжку вона пробуде ще щонайменше місяць. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У задовільному стані. 5 діб у лікарні рятують 5-річного Кирила, у якого в руках вибухнула страйкбольна граната. До медзакладу він потрапив зі складними осколковими ураженнями грудної клітини, обличчя, обох кінцівок. Кілька днів лікарі намагалися врятувати хлопчику очі. Успішно. Зараз стан дитини задовільний, кажуть медики. Уже наступного тижня дитину планують виписати. Лихо сталося 10 жовтня у Дніпрі на вулиці Мінусинській. Хлопчик був у гостях у бабусі. Там знайшов страйкбольну гранату. Вирішив нею погратися та вибухнула. Кирило отримав мінно-вибухові травми. Состояние при поступлении было тяжелое. Мы считали, что со зрением у него будет плохо, что навряд ли удастся спасти глаза. Ну, где-то за двое суток нам удалось все это сделать. Пригласили врача-окулиста и совместно провели лечение глаз и всех остальных огнестрельных ран, которые были на туловище, на лице, на кистях. Более сложная правая кисть, а левая там более небольшие, да, ранения, которые там, то есть в реабилитации поддаваться будет очень быстро.
Поліція Дніпра затримала організатора розбійного нападу, під час якого загинув поліцейський. Підозрюваний разом зі спільником спланували злочин і заволоділи грошима підприємства у сумі майже 3 мільйони гривень. Розбійний напад стався 19 червня у Дніпрі. Цього ж дня, затримуючи підозрюваного, смертельно поранили старшого лейтенанта поліції Дарвіна Потуданського. Він загинув на руках напарника. Поліція провела слідчі дії та затримала одного з підозрюваних в Києві, в орендованій квартирі, де він переховувався. Після злочину 47-річний співучасник забрав половину грошей та втік з міста. Чоловіку загрожує від 8 до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Цілющі термальні джерела, гліцеринове озеро та чисте повітря. У селище Стрілкове, що на Херсонщині, приїжджають тисячі туристів. Усе через новий термальний комплекс «Арабатські терми». Тут відпочивальники поліпшують своє здоров'я завдяки цілющим процедурам. І навіть восени. Про унікальність нового комплексу знають більше наші журналісти. Омолоджуюче гліцеринове озеро, ванни з блакитної глини та життєдайні термальні джерела. Про користь такого відпочинку пан Володимир знає не з чуток. Щомісяця приїжджає на Арабатку з Херсонщини. Каже, це місце на мапі України унікальне. Мені тут подобається. Волоси мене не покидають. Сустави двигаються легко. Ну і замічаю, що на дівчат смотрю легше після посещення істочки. Відкрила для себе рецепт вічної молодості і пані Тетяна з Маріуполя. Каже, аби почувати себе молодою, пірнає то в гарячу термальну воду, то в охолоджене гліцеринове озеро. Окунаємося, там вода доволі таки прохладна. Возвращаємося опять у гаряченьку ванночку, потім в общу вот эту круглу. И вы знаете, и вот ощущение легкости и состояние всего тела нас устраивает. Глибина термального джерела майже 2000 метрів, а вода насичена десятками мінеральних елементів. Медики наголошують, такі ванни корисні для здоров'я. Вони прискорюють обмінні процеси та лікують суглоби. Тому навіть не в сезон відпочивальників тут вистачає. Як ви бачите, навіть зараз октябрь місяць, але люди ще є у нас. Тому у нас порядка 100 чоловік в день, не менше. А вихідні і 200, і 300, і 400 чоловік буває. В будь-яке время, знаходящиеся на гарячому источнике, можуть підійти к медсестрі, вона поміряє давлення і підскаже, скільки потрібно знаходитися в воді по часу. Відчуття легкості та бадьорості дарує каскадний душ. Фанатом такого гідромасажу став курортник із Дніпропетровщини Ренат. Запевняє, це позитивно позначається на самопочутті та шкірі. У мене, во-первых, болить поясниця, болять сустави. Ну, це дуже добре. В дальнейшем, мабуть, буде ще краще тут. Думаю, масажні, водні процедури якісь. І думаємо оздоравлюватися. За перший сезон роботи Арабатські терми вподобали чимало шанувальників. Українські інвестори зазначають, повірили в цю місцину і прагнуть зробити її ще кращою для курортників. Це круглогодичне здання, де будуть вже прийматися грязові процедури, де будуть знаходитися і ванни, і витяжки, які в термальній воді, які тут дуже популярні. Будуть з'являтися нові басейни, будуть розвиватися зона возле Сіваша. Крім того, тут незабаром облаштують озера з мінералізованою ропою та зони відпочинку, аби курортники могли оздоровлюватися протягом року. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Юні сумоїсти Дніпропетровщини на чемпіонаті України здобули 44 медалі. З них 8 золотих, 14 срібних і 22 бронзові нагороди. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Національну першість приймала Вінниця. Змагалися юні сумоїсти від 12 до 18 років. Свою міць та силу духу впродовж трьох днів демонстрували спортсмени із 16 регіонів. Борці, на рахунку яких золото змагань, додатково отримали путівку на чемпіонат Європи. Дніпровські жінки в ударі. 18 медалей привезли наші боксерки з Кубку України. На змаганнях у Харкові представниці прекрасної статі здобули 8 золотих, 3 срібні та 7 бронзових нагород. Вже вдома із ними зустрівся наш В'ячеслав Куліш. Як дістаються медалі – далі в сюжеті. В
15-річна вихованка обласного вищого училища фізкультури Радміла Родіонова щосили молотить боксерську грушу. Дівчина в піднесеному настрою. Щойно вона вперше перемогла на Кубку України. На турнірі у Харкові Радмілі не було рівних у вазі до 70 кілограмів. Я дуже рада, що наконец-то змогла стати першою. До цього я була 3 рази на чемпіонатах України. Я займала 2 місця, все подряд 3 рази. І наконец-то у мене вийшло переступити цю ступеньку і стати першою. Марина Костенка відпрацьовує серію ударів на лапах у парі з тренером. На Кубку України вона трохи не дотягнула до золотої медалі. У півфіналі перемогла майстерку спорту з Києва, а у фінальному бою поступилася чемпіонці Європи. 18-річна спортсменка каже, жіночий бокс – це красиво. Це красивий вид спорту. Коли жінки боксують, тоді красивіше двигаються мужчин. Гораздо красивіше. Є і інша сторона цього виду спорту в жінському. Мужський бокс – це інше. Да, там більше нокаутуючий, там більше січок, більше таких ударів, серйозно. А в жінському боксі це красиво. Тренер дає установку, а спортсменки дослухають до вказівок наставника. Робота із жінками – специфічна, відповідальна справа, каже коуч Сергій Батраков. Можна і 10 років тренувати, і може не бути чемпіонки. Можна за рік вирости чемпіонку. Тобто все залежить не тільки від тренера, а ще від спортсмена, як він настроєний, готовий ли він виграти і йти далі. Не встигли ще спортсменки перевести дух після змагань, як знову тренування у спортзалі. Приділяють увагу швидкості, витривалості, технічним і тактичним аспектам. Тут у спортивному залі дівчата щодня тренуються до 7-го поту, годину вранці та 2 години увечері. Так спортсменки готуються до нових стартів. Вже в середині листопада Марина виступить на чемпіонаті України з боксу серед дорослих, а Радміла вирушить до Болгарії на чемпіонат Європи серед юніорів та молоді. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаю вам приємного вечора та більше життєвих нагород. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!